Тож, і, власне, детальніше про ось цю ситуацію з призовом, про те, для чого це, наскільки сьогодні самі будуть готові наші військовики вишикуватися в черги, поговоримо з Андрієм Тетеруком, від народний депутат 8-го скликання. Вітаю вас в етері 4-го, пане Андрію, добрий день. Найміцнішого здоров'я. От навзаєм, пане Андрію, якщо ми говоримо про ось цю мобілізацію резервістів, так, глядачі так по-різному сприймають, чи це отак загальна мобілізація, президент вже нині роз'яснив, що це тільки от ті військовики запасу, для чого це зараз Україні і як це, власне, сьогодні підсилить ось ця мобілізація нашої позиції на Сході? Я прихильник того, що підготовлені військові, які отримали відповідний бойовий досвід, мали б зараз якраз проходити, скажімо, бойове злагодження в частинах, які, можливо, будуть виконувати завдання за бойовим призначенням. І свого часу я неодноразово закликав Банкову це зробити. Натомість, витративши кошти, які вони планують на закупівлю смартфонів, це є оголтілий популізм для категорії населення 60 і вище років. Я кажу, от ці півтора, там, чи скільки вони там зараз, 5 мільярдів планують, от краще не займайтесь популізмом, а проведіть збори резервістів, проведіть бойове злагодження підрозділів, і це насправді буде найкращим запобіжником щодо того, як Путін буде оцінювати свою спроможність влаштовувати бліцкриги на території нашої країни. Чим більше буде підготовлених, озброєних і вишколених військових і цивільних українців, здатних чинити спротив, тим менше шансів, що Путін наважиться заводити свої підрозділи вже за межі тієї території, яку вони не контролюють. Пане Андрію, зараз маємо так, на кордоні наші війська, так які вже нині в повній бойовій готовності, маємо територіальну оборону, яка нині в різних регіонах формується, вже десь на 100% сформована. Маємо зараз знову ж таки ось цю мобілізацію резервістів. Хто за що буде відповідати, куди нині відправлять резервістів, які військові частини, в ті, якщо я правильно розумію, де вони служили до цього, яке завдання, поки немає воєнного стану, так, територіальної оборони і добровольців, і тих підрозділів, які підпорядковуються Збройним силам України. От на всіх позиціях вже сьогодні, коли ми маємо небезпеку з моря, просто тисячі кілометрів кордону з агресоркою Росією, тут зараз кожен на своїй позиції за що відповідає і як буде держава використовувати наші війська в разі чого? Як використовувати війська, як написано в Конституції? На Збройні Сили покладено обов'язок по здійсненню оборони нашої країни, а на президента як Верховного Головнокомандувача забезпечення всіх необхідних рішень і імплементації всіх визначених законом обов'язків, щоб оборонити суверенітет, територіальну цілісність і незалежність нашої країни. Щодо резервістів, вони будуть дійсно направлені в ті бойові частини, які виконують завдання за своїм призначенням. Хто в повітряно-десантні, хто в артилерійські підрозділи, хто в розвідувальні, хто де проходив військовий вишкіл, яку має військово-облікову спеціальність і кого за необхідне будуть вважати, призвати на ці збори резервістів. Тобто вони будуть діяти в бойових частинах за задумом нашого головнокомандувача генерала Залужного. Тут я абсолютно спокійний, наші Збройні Сили зараз демонструють гарну підготовку на полігонах, гарно відбувається ротація, мотивація. Тут і забезпечення зброєю, нам залишається лише, сумом згадувати 14-й рік, коли всього цього у нас не було, і тим не менш ми втримали ситуацію, в більшості випадків, за синергії діяльності тих збройних сил, які тільки відновлювались, і діяльності добровольчих підрозділів, які допомагали збройним силам стримувати ворога. Тепер щодо сил територіальної оборони. Давайте не бути надто оптимістичними, тому що я вважаю, що поки сили територіальної оборони, після набрання чинності закону, який визначає їх діяльність на території нашої країни, вони знаходяться в ще не боєздатному стані. Те, що набрало людей, це, скажімо, чверть вирішення проблеми.
Зараз перед командирами і начальниками сил територіальної оборони стоїть головне завдання провести бойове злагодження цих підрозділів, щоб вони хоча б провели декілька тижнів щоденної вогневої, якісної, там, тактичної, спеціальної, медичної, інженерної підготовки, щоб цей підрозділ був здатен виконувати завдання за призначенням. Про зброю, до речі, є таке попереднє рішення. Давайте не забувати, я закінчу, це дуже важливо. Сили територіальної оборони, згідно закладеного в законопроект мети і меседжу, що я нещадно критикував, насправді направлені виключно на те, щоб охороняти об'єкти в глибині нашої країни. Тобто це воєнізована охорона. І тільки зараз, за поданням народного депутата Романа Костенка, вони хочуть голосувати, щоб сили територіальної оборони могли долучатись до спільних зі Збройними силами бойових дій щодо оборони нашої країни. Тоді це буде використання належним чином цього військового потенціалу нашої країни. Щодо зброї, як закон сказано, додам інформацію для глядачів, пане Андрію, додам інформацію для глядачів і обговоримо з вами цю тему далі. Хоч Рада і підтримала в першому читанні законопроєкта щодо права на цивільні вогнепали, громадяни не зможуть носити їх при собі. Адже зброю дозволено використовувати лише з мисливською і спортивною метою, заявив народний депутат від фракції «Голосу» Андрій Шараськін. Давайте його послухаємо. Я приведу просту аналогію з автомобілями. Уявіть собі, що станом на сьогодні Міністерство інфраструктури вирішило заборонити обіг автомобілів цивільних просто. І говорять, добре, ви можете, але вони у вас будуть стояти в гаражі, або якби ви оплачуєте і десь це буде знаходитися. Так мало того, якщо ви ще зупинені на вулиці і у вас є зареєстрована ця нібито зброя, то ви не можете її переносити, ви не можете її мати біля себе. Покарання вони пропонують, якби там, від 7 років. Це більше, ніж за зґвалтування. Нагадаю, нині відповідного законопроєкта підтримали 274 народних депутати. Документ врегульовує продаж зброї та боєприпасів громадянам. Також визначає категорії цивільних вогнепалів, передбачає створення єдиного реєстру обігу такої зброї. Перелік складатиме Міністерство внутрішніх справ. Згідно з пропозицією, перші дозволи видаватимуть на 3 роки, кожен наступний – на 5. Також прописали умови, за яких охочим дозволять отримати зброю. Пане Андрію, я хочу з двох боків обговорити з вами. От нині зараз ось цю ініціативу, зброю для цивільних людей, так, які можуть собі купити. І сьогодні навіть жартували, що гречку українці купують зараз значно рідше, ніж почали купувати зброю. Так? Тобто в нас паніка в людей дещо відсутня, вони готуються. Так? І вони, власне, сьогодні начищають свою зброю, коли ворог надто близько. З іншого боку, територіальна оборона, от як там зі зброєю нині, як іде підготовка, аби людина, ну не було різних таких випадків, так, коли людина не надто підготовлена, але вона отримає мисливську рушницю або будь-яку зброю собі в руки для цивільних і для сил територіальної оборони окремо. Ну, ніхто зараз військовослужбовцю Збройних сил України мисливську зброю не дасть. І те, що в законі дозволено використовувати мисливську зброю, це норма нікчемна і вона не буде діяти. Тому що для того, щоб дозволити використовувати мисливську зброю, має бути прийнято відповідне законодавство, яке би регламентувало обіг цивільної і військової зброї. Я якраз і виступав в парламенті попереднього скликання, і ну просто за кожної ліпшої нагоди коментував, що приймаючи зараз цей законопроект про сили територіальної оборони, не маючи імплементованого закону про обіг цивільної і військової зброї, ми просто закладаємо недобре діючу саму інституцію сили територіальної оборони, тому що коли ми копіюємо сили територіальної оборони, як це зроблено в Естонії, там Кейтселіт, або ми дивимося, як це зроблено в Швейцарії, то там громадяни України мають зберігати цю зброю вдома, екіпірування вдома, і вони протягом доби прибувають до місця зосередження, і цей підрозділ, який проходить регулярні там раз на півроку, раз на рік, в залежності від специфікації і спеціальності військовослужбовців, відповідний бойовий вишкіл, вони протягом доби здатні зібратись і вже бути готові діяти. Станом на сьогодні в силах територіальної оборони зброя зберігається на складах, скажімо, центрального такого зберігання, армійського зберігання, і вона ще має бути видана їм у відповідних бойових частинах, військових частинах,
і після використання здаватись назад. На це у нас є відповідно встановлені законом статути гарнізонної караульної служби, статут внутрішньої служби і інструкція, затверджена міністром оборони, про порядок видачі, зберігання зброї та боєприпасів. Саме цими документами сьогодні користуються військовослужбовці, коли ми маємо на увазі виконання завдань зі зброєю, несення бойової служби або використання зброї. Жодного іншого, скажімо, дозволу на використання там мисливських карабінів або будь-яких гладкоствольної чи нарізної зброї не визначено. І для мене, власне, і є таким потребою наголосити на тому, що ми маємо послідовно приймати законопроекти, які би, власне, регламентували, що українець здоровий, психічно, фізично, навчений, може, скажімо, отримавши дозвіл на зброю, робити з цією зброєю, як її використовувати в якості самозахисту, в разі нападу на його майно. Побачимо, що так, що з'явиться, в нас часто буває таке, що до другого читання щось випадає з законопроєкта, щось потрапляє. Ну, і так як, за словами Шевченка, не кожен птах долетить до середини Дніпра, так і не кожен законопроєкт доходить до другого читання. Побачимо, це добра спроба, що проголосувала в першому читанні, але побачимо, що, власне, буде побачимо. Вже підписано Дякую, головою пан Андрію, Верховної так. Ради і президентом. Тоді будемо робити висновки. Насправді, я прихильник того, щоб здорові українці, ну, пройшовши відповідну медично-лікарську комісію, які виявляють психічні розлади, наприклад, якщо людина мали здорова... Змогу, так. Мали змогу використовувати були навчені і мали змогу окупувати і відповідно користувати зброєю як законослухняні громадяни України. Це покращить, на мою думку, ситуацію в країні не тільки з злочинністю, але й з можливістю там країни-агресора. Але це буде такий превентивний захід, коли ворог буде знати, що українці озброєні і немає чого сунутися в нашу державу. Дякую дуже. Українця вони отримують не обійми, а кулю. Це буде дякую дуже, для них дякую потужним дуже. Стримуючим фактором. Так, три крапочки поставимо. Дякую вам, пане Андрію. Андрій Тетерук, народний депутат 8-го скликання, був нині з нами на зв'язку. Говорили про оборону нашої держави.